тисяч за деревину. На Прикарпатті правоохоронці затримали лісничого. Службові особи одного з лісництв області відпускали ліс за грошову винагороду. Натомість обіцяли обхід офіційних процедур. Затримали фігуранта під час отримання чергового хабаря. Наразі відкрито кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Співробітники одного з лісництв області організували процес відпуску лісу в обхід офіційних процедур, за що отримували грошову винагороду. В ході слідства правоохоронці задокументували факт вимагання лісником 100 тисяч гривень неправомірної вигоди. 5 вересня оперативники управління стратегічних розслідувань та слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань міста Львова затримали фігуранта під час одержання другого траншу у 75 тисяч гривень. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. У межах кримінального провадження, що розслідується під процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури, будуть встановлюватися інші особи, причетні до протиправної діяльності.